У зв'язку зі збільшенням загроз з боку російських ракет і безпілотників, спрямованих на критичну цивільну інфраструктуру України, посольство США в Києві закликає громадян США проявляти підвищену обережність, наголосили в прес-службі. Водночас посольство закликало всіх американських громадян стежити за сповіщеннями українського уряду щодо повітряних атак і стежити за додатком про повітряну тривогу на своєму мобільному телефоні. Громадяни США повинні дотримуватись всіх урядових комендантських годин і швидко виконувати інструкції та шукати притулку під час повітряної тривоги. Це все і адресується нам з вами в тому числі. Друзі, будь ласка, будьте обережними. Ну і ще третя новина, яка доречна до цих двох, лунає наступним чином. Голова правління Українського кризового медіа-центру та колишній посол США Валерій Чалий каже, що з 10 по 19 грудня Росія може вдарити орєшником по Києву або заходу України, щоб показати Європі можливості дальності ракет. Друзі, всі ці три новини збираємо докупи. І перше, що хочеться сказати, потрібно бути завжди обережними, особливо в такі часи, коли це загострення небезпеки, воно виникає, і ми маємо низку відповідних заяв, в тому числі і від посольств різних. В даному контексті ми говоримо про посольства Сполучених Штатів. Тож, все це нам говорить про те, що потрібно бути максимально обережними. Знову ж таки, другий пункт цих роздумів, він говорить про те, що росіяни продовжують ескалацію, продовжують цей терор. І навіть, якщо от говорити про заяву пана Чалого, готові до такої ескалації або вдарити орешником по Києву, або по кордон, тобто спровокувати якось альянс НАТО. Знову ж таки, чи відбудеться це, питання актуальне, тому що елемент Трампа, його приходу до влади, інавгурація, яка очікується, все це вносить певні серйозні корективи до ситуації. Настільки серйозні, що Росія повинна буде декілька разів подумати, а чи варто буде робити таку ескалацію, зиску від якої не буде. Тому що чи злякається Трамп якихось таких дій? Ні. Чи злякаємось ми? Ми вже нічого не боїмося, це точно. Ми не злякаємося. Тому практичний сенс від таких кроків, його нема. Психологічний тиск, до нього Путін вдається регулярно, починаючи від інформаційного середовища, закінчуючи вбивствами і своїм оцим терором. На жаль, нічого нового тут, умовно кажучи, ми не побачили, в тому сенсі, що нас це вже не лякає. Ми вже настільки адаптувались до цього всього, що просто немає сенсу в тому, що він робить, по великому рахунку. Але Путін, який схиблений на війні, мабуть, сенсу того і не шукає, друзі. Тому наша з вами задача – бути максимально обережними. І це те, що хотілося би підкреслити. Ми, звісно, з вами будемо говорити про різні новини. Як я вам обіцяв, поговоримо більш детально про військову справу, з експертом якого долучимо за декілька хвилин. Але зараз давайте поговоримо ще про одну цікаву новину, яка стосується Трампа, знову ж таки, безпосередньо. Але не тільки конкретно його, а його заяв щодо України. Це відео достатньо швидко вже розповсюджилось по телеграм-каналам, і ми мобільно його з вами давайте покажемо і проговоримо деякі моменти. Спробуємо зрозуміти, а що ж Трамп мав на увазі. Я спробую припинити війну в Україні, якщо зможу. Трамп в інтерв'ю NBC News. Як швидко міняється риторика. Він обіцяв завершити війну за 24 години, але зараз риторика трохи змінилась. Давайте спробуємо визначити, в якій саме частині. Послухаємо. Ви сказали, що можете закінчити війну за 24 години. Ви навіть сказали, що хочете спробувати покінчити з цим, перш ніж будете приведені до присяги. Я намагаюся. Ви дійсно намагаєтеся? Так. Ви розмовляли з президентом Путіним? Ні. Ви не розмовляли з президентом Путіним з моменту свого обрання? Ні. Я не хочу цього говорити. Але останнім часом я з ним не розмовляв, сидячи поряд. Тобто ви розмовляли з президентом Путіним з того часу, як вас обрав? Я не хочу цього говорити. Я не хочу нічого говорити з цього приводу, тому що я не хочу робити нічого, що могло перешкодити переговорам.